У дитсадок «Дніпряночка» другий місяць водить сина місцева жителька Юлія Стругецька. До цього, каже жінка, були вихованцями іншого закладу – «Колосок». Мій син 2 роки проходив у садочок «Колосок». Садочок закрили на ремонтні роботи. Нам нічого поки не казали. Кажуть, що ремонт ще проходить. І обіцяли, що скоро. Дошкільний заклад «Колосок» закрили у середині вересня у зв'язку з ремонтом харчоблоку, розповідає мама 4-річного Тимура Вікторія Костяна. Каже, обіцяли, що через місяць заклад працюватиме у звичному режимі. Мабуть, треба було батькам не вточнювати, що це буде місяць, так? Що це, наприклад, там, на невизначений термін, або на місяць, там, на 2, на 3, ми не знаємо, на який термін будуть ремонтні роботи. Щоб батьки реально розуміли, приблизно який термін потрібен для того, щоб зайняти своїх діточок. Охочих ходити у дитячий садок розподілили в інші дошкільні заклади. Решта чекає відкриття «Колоска» вдома, говорить директорка закладу Валентина Бережна. Є такі, що залишилися вдома в зв'язку з цим карантином. Багато батьків навіть не хочуть водити дітей до садочка, опасаються. А всі, хто зверталися, всі діти оприділені по садочках. 12 у Дніпряночці і 7 діток у Троянді. Ми обіцяли і було розпорядження, що садочок закривається на місяць. Ну так як він дуже в такому стані, що воно все перегнило. Ми його розкрили, тоді дивимося, вже ці перестінки геть вигнили. Харчоблок був зведений у 57-му році минулого століття, тому давно потребував ремонту, додає Валентина Бережна. Він старіший за нас. І так йому не робилося при мені, я вже 30 років працюю, капітального ремонту не робилося. Цьогоріч із бюджету Червонослобідської громади на ремонт харчоблоку спрямували 600 тисяч гривень, розповідає начальник житлово-комунального господарства та екології Борис Щербатюк. Каже, коли підрядник розпочав роботи, виявилося, що їх обсяг більше, ніж передбачено укладеним договором. Часто виникають питання по необхідності зміни обсягу робіт. Чому це так? Тому що об'єкти є старими. Під час демонтажу з'ясовується, що необхідно додатковий об'єм певних матеріалів, наприклад, якщо там стіна зруйнована або була, як в даному випадку, зруйнована стеля. Це потребує уточнення, це потребує перерахунку і, знову ж таки, воно впливає на час. Чому виникла затримка у здачі об'єкта, пояснює головний інженер Андрій Бурган. От, смотрите, говорить, то, що, говорить, нельзя було оставляти. Дивіться, це те, що не можна було залишати. Довелося демонтувати, бо воно прогнило. В таких приміщеннях і грибок, і все, що завгодно може бути. Нині, каже, повністю проведено демонтажні роботи, замінено електрику, водопровід та каналізацію. Тривають оздоблювальні роботи. Поміняли технологічний процес. Змінили технологічний процес, відмовилися від гіпсокартону. Його не можна було ставити. Ведеться мокрий процес, штукатурка. Це трудомістський процес, не швидкий, він потребує часу. Завершити ремонт харчоблоку Андрій Бурган обіцяє до кінця листопада. На відкриття дитсадка нині чекають батьки з дітьми та колектив закладу. Ну, а за «Колоском» ми сумуємо. Дитина за 2 роки привикла, і, по-друге, ми там недалеко живемо. І ми всі хочемо вже зустріти своїх дітей, так як ми скучили вже за ними, і хочемо і батьків, і дітей. І, не можемо ми працювати без дітей. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.